Збери кіндера до школи. Кращі ціни на будь-які шкільні товари у магазині «Чудо Острів». А для маленьких дошкільнят – іграшки за зниженими цінами. Знайди все для навчання та дозвілля. «Чудо Острів». Купуй для чомучки зашити та ручки. Знижки до 30%. Акція діє з 5 серпня по 5 березня цього року.